Сьогодні у рубриці «Книжна полиця» продовжуємо огляд новинок і хочемо представити вам книгу «Перепісні книги міста Харкова 1667 і 1669 років». Так, книга формату приблизно десь аркуша А4. Велика. Вона не товста. Гарно дуже оформлена. Але тут надзвичайна така інформація. Просто клондайк. Джерело таке дуже цікаво. Зараз поясню чому. Значить, це книга видавництва Харківський частний городський музей. Музей городської усадьби. Рекомендую, до речі, їхні книги. Там надзвичайно багато у них матеріалу по козаччині на Слобожанщині. Так, тепер у нас редакційна рада серії «Гнездило», «Маслійчук», «Момот» і «Парамонов». Угу. Утверджена 2009 року. Так, тут коротенький у нас опис. Зміст у нас невеличка стаття «Времена переписи і розборів». Потім книга нібито складається з двох розділів. Це перепісна книга Харкова 1667 року і перепісна книга Харкова 1669 року. Ну і в кінці невеличка стаття Дмитра, мабуть, Багалі, перші поселенці міста Харкова. Значить, ну, насамперед хочеться зазначити, що це книга звичайно генеалогічного спрямування. Тому всі, хто цікавиться, всі, хто шукає і вивчає своє генеалогічне дерево, це буде просто клондайк для пошуку. Ну і по-друге, що тут цікаво, тут не просто перераховуються прізвища козаків, старшини, а ще й описується те, що він мав при собі коня і вид зброї. Що дуже цікаво. І хто досліджує, наприклад, озброєння козаків, можуть провести свою таку невеличку розвідку і з приводу того, якою зброєю володіли козаки. До речі, можливо, хтось думає, що у мене немає родичів на Слобожанщині, це там Східна Україна, там москалі. Але я хочу вас запевнити, що переселенці із основника міста Харкова, ну так описується в статтях, і хто більш детально знає цю інформацію, це все переселенці практично із Правобережної України. Вони там часто гинули, тому переселення поновлювались. І здебільшого були всі із гетьманської України. Центральний, здебільшого. Так, це друга частина, 1669 рік. Тут також детальні описи. Ага, в 69-му році ми бачимо, описується вже наявність дітей у козака. У служивого чи у працівника. Дуже цікаво,
ще цікавіше, ніж 67-й рік. Бачимо, в кінці йдуть беззбройні зовсім холопи. Ну і в кінці тут є цікавий опис міста Харкова, опис фортеці, опис зброї наявної. Ну і стаття Багалія, про яку я казав. Тому дуже рекомендуємо, надзвичайно цікава книга.